довіряно мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати! Вітаємо вас, шановні виборці! Саме ви є аудиторією програми «Дорогі депутати Волинь». І тільки ви знаєте, що ми не агітуємо, у нас немає джинси і піару кандидатів. Лише інформація про тих, кому ми усі доручили представляти Волинь у парламенті. Отож, нині про таке. Депутати, депутати! Тобі був, все нам обіцяв, як має бути. І що, щось поміг після того, як обіцяв? Тобі щось помогло? Ну, мені ні. Телестудії. Питання. Так само і нам. Виборці села Носачевич і 20-го виборчого округу про результати роботи свого обранця – народного депутата Сергія Мартиняка. Справді, депутати нині дуже дорогі. Ми на початку одержували десь 15 доларів. Як працювалося обранцям 24 роки тому, запитали у народного депутата Верховної Ради першого скликання Андрія Бондарчука. Щоб в них менше було свят і більше робочих днів. Виборці привітали депутатів з Днем Незалежності. Знаєш, Оксана, під час нашої поїздки, яку покажемо в наступному сюжеті, у мене виникли суперечливі думки. З однієї сторони, матеріальна допомога, яку надають народні обранці, так чи інакше спрямована на підвищення їхніх виборчих симпатій. З іншої сторони, багато простого люду, місцева влада, замість того, щоб контролювати і жорстко реагувати на недопрацювання нардепів, очікують від них нових вікон в школу, ремонт церкви, матеріальної допомоги. Якесь замкнуте коло і не знає, що з цим робити. Навіть не знаю, що тобі на це сказати. Давай краще подивимось сюжет, а люди зроблять висновки самі. Депутати, депутати! Окрім активності нардепів у Раді, важливою також ще робота в окрузі. Хтось до цього ставиться відповідально, хтось менш відповідально. Менше з тим, програма «Дорогі депутати» вирішила відвідати різні населені пункти Волинської області, поспілкуватися з місцевою владою, громадою про їхні проблеми, а також про зв'язок з нардепами. Цього разу під приціл об'єктиву нашої камери потрапив виборчий округ номер 20, де був обраний Сергій Мартиняк. До нашої сьогодні поїздки ми запросили пана Олександра Пиза. Доброго дня. Привіт. Дякую, що зголосилися. Раді, що не проігнорували, долучились до нашої поїздки. Але є маленька авантюра, бо, власне, ні я, ні ви не знаємо, куди ми сьогодні поїдемо, щоб нас не звинуватили на підставі. Для цього у нас є маленька лотерея, ми так придумали. Є папірці. Власне, тут є написи п'ятьох районів, які входять до округу, власне, де був обраний Сергій Мартиняк. Випало сьогодні Рожещенський район. Ну, думаю, що там є про що розповісти місцевій владі і громаді. У мене пропозиція поїхати десь за Дубище, наприклад, Носачевичі. Кабінет міністрів прийняв рішення по фінансуванню об'єктів соцпризначення і інших об'єктів по фонду регіонального розвитку. Хочу відмітити, що на Волинь 95 мільйонів – це досить багато. Це фінансування на, наприклад, закінчення спортивного комплексу, не комплексу, а залу великого в селі Мар'янівка, СМТ Мар'янівка Верхівського району. Садочка село Холонів Горохівського району, центральна районна лікарня, відділення одне в Ликачах і так само в Рожичах спортивна школа. Це я говорю про наш округ. Важливою умовою є те, що цього року ці об'єкти мають бути завершені, щоб знову ж таки ці кошти вже почали працювати і віддавати щось. Також у нас була проведена, я рахую, досить велика складна робота стосовно визначення доріг, які треба в першу чергу ремонтувати. Локальні дороги, наприклад, Торчень, Шклінь, Берестечко, такий напрямок дороги. Горохів, Лукачі, така дуже цікава дорога. Тобто робота була пророблена, ми визначили шляхи, дороги, відстані. Визначили об'єми фінансування, які повинні бути. А як тепер реформою, адмінреформою? Тобто звертаються до вас сільські голови? Звертаються. Не всі трактують правильно норми закону, що добровільне об'єднання. Слово «добровільне» стосується не того сприйняття, що об'єднуватися чи не об'єднуватися, а добровільно з ким об'єднуватися. А об'єднуватись потрібно.
Знаєте, хто нардеп обраний у вас по окрузі? А про Мартиніка чули? А, так, да, Мартинів. Дай питання легше. Ми ж нічого не знаємо. Про Мартиніка не чули такий Сергій Мартиняк? Ми знаємо про Мартиняка, багато Знаємо. Що робив? Що, чого знаєте? Це його, в його партії чи що? Ні, ми питаємося, він просто у вас по окрузі. Мартиняк, хто ж у нас народний депутат? Мартиняк Сергій. Щось є, якийсь зв'язок з ним? Бачили його десь, поки він там був? Тут, де ви що? Хто він забите село приїде? Кому ми потрібні тут? Він у нас був в окрузі, о, в клубі був, все нам обіцяв, як має бути. І що, щось поміг після того, як обіцяв? Тобі щось помогли? Ну, мені ні. Тільки студії. Ні. Питання. Так само і нам. Я сам особисто до нього звертався, як староста церкви. От, неодноразово допоміг. Невеличку суму, але допоміг. Як ви з ним зв'язуєтеся? Ну, якщо вам треба, от, там проблема є? Через, безпосередньо через його помічника, Пиза. О, ви маєте його контакти? Так, да, є зв'язки з ним. Обіцянок багато було, як він видергався. Він наобіцяв, о, такий список обіцянок. Де ті обіцянки? Ну, нема нічого, що не робиться. Взагалі нічого не робиться? Ну, а що ж тут робиться? Дороги, які були, такі лишилися. Одну яму кар'єра викупали вон за річкою. Заросло травою, так і лежить. Другу викупають. Ніхто не реагує на це. Ну, де той ремонт дороги? Вон, гляньте, машину щебня всього-навсього висипали, яму засипали. І далі нікому немає, ніхто нічого. Вантаження на вісь. Які машини вам пішли тільки що? Більше 25 тонн машина. Коли зараз приймається рішення, по-моєму, 11 тонн нагрузка на вісь повинна бути. Ну що, ну кого обманює? Родюча земля, жито, кукуруза росла, відкрили під кар'єр. Ну як це можна? Що сьогодні в нас літр молока стоїть? Скільки? 10 гривень, ні? Чи щось більше? Не? Де? То ти купляєш, а в нас по 2,60 приймають. Вже 2,60 живе молоко і вам перепродують по 10 гривень. Мені то тільки добре, що слава Богу, що відкрили церкву і відкрили своє кладбище, що не треба сусіднє село возити. От оце крепко добре. Ну, а це таке, що тут депутат не поможе теж. Ні. Отут таке є. А які тут проблеми? Ну, то що автобус ходить, ні, ну то що. А кажуть, що як об'єднають от громади, тоді може буде більше грошей в сільських радах. Думаєте, що так буде? Ну, ще як з Дубищами, там голова хороший хлопець, може він щось і... Поможе. Може, будемо казати, може, якщо в його змозі будуть, якщо його оберуть, ну, то може. Будемо надіятися, одне, що таки надією на усе це є, це жити, більше нічого. Як сільська рада в своєму селі, то нам дуже добре оце є. Ну, але я так розумію, бо ми спілкувалися, що тепер, якщо об'єднають, то буде центр в Дубищі. Так. Да. Ну, але таким чином, кажеш, що більше грошей в селі буде осідати, ну, типу, як ой, ми далекі, ми там не знаємо, скільки там грошей в тому бюджеті. Нам ніхто ніколи, людина добре не звітував. Скільки, нас ніхто нікуди не кличе. Ми не партія, це телебачення. Дай 5. Ні. Он незалежний, то я... Ні, ми ні на кого не хочемо. Ви хочете зрозуміти просто суть того всього, так? Я згідний з вами, але це, розумієте, як воно виходить. Вони всі обіцяють, а нічого не роблять. Проблема зараз от сама, що нагальна, це що в районному бюджеті не вистачає на ті програми, які мають фінансуватися з районного бюджету. Це дошкільна освіта і взагалі освітня галузь як такова. У нас стоїть питання двох початкових шкіл. У нас на закриття подали школу Єлизаветин. Ага. 4 учні, 2 вчителі на даний момент. І техпрацівник на півставки, ну кочегарі та все. Що громада має можливість постійно утримувати двох вчителів на 4 учнів, вона може це робити. Запусто. Якщо громада має лише 4 учнів, яких треба довести в сусідні село до школи, я думаю, що вони за сприяння сільської ради можуть батьки домовитися з одним з водіїв і їх возити. Йому буде заробіток. І діти будуть доставлені кожен день. Та проблеми що? Дороги. Так само просити депутата по дорогах. Маємо проблемну цю дорогу. Ну, обіцяють. Зараз зашуміли, зараз і громадські організації активні. Ну, хоч хтось звертає зараз увагу. Це ж депутати для чого? Щоб вони ініціювали, працювали в комітеті, ініціювали якісь законодавчі поправки, акти чи ще що. Ну, це ж мусить бути. І от це питання по селі,
Я думаю, якось зробити. А якщо ви об'єднаєте громади? Ми вже подали перспективний план, ви знаєте, фінансування це. Ну, але ви знаєте, зараз 2 роки практично треба жити з тим, що є. Це було рішення сільської ради, щоб відкрити Носачевича кар'єр. Як люди реагували? Тому що ми, наприклад, чули тут негативний відгук людини, що там родючі землі. Там нічого, не за колгосп не родило, нічого. Основним із мінусів була дорога. І тільки при початку роботи зразу той підприємець сказав, що я по тій дорозі, які буду їздити, я буду її ремонтувати. Тобто вона вже була до того зруйнована, і він зобов'язався дорожче відновити до дорогу. Ми всі їздимо тою дорогою, бо це районний центр. Скільки машин туди приїхало? Машин, певне, з 10 або 15. Вартість того піску в тій машині – декілька тисяч. 100 гривень з машини – це соціальний податок до того села, а це не ресурс. І якщо би підписати дійсно, ми меморандум, а соціальну угоду громади перед заключенням договору і дозволу на кар'єру. Звідси можна було б розуміти і оправдати. А просити гроші після заключення договору, коли в тебе на території розробляється кар'єр, це не зовсім правильно. Ну, багато людей очікують, що депутат мудріший, він вище сидить і більше грошей має. Тому він повинен багато речей знати, що робиться в тих сільських громадах внизу, і зразу автоматично їх виконувати. З тим, що громади не перелаштувалися забезпечувати себе самим тим, що необхідно на тій території. Є добрі справи, які нам допомагає фонд. Це навіть сьогодні ми згадували, що там десь на церкву допомогли церкві, допомогли школі. Ну, це якби і відповідно ж люди реагують, коли от ви приїжджаєте, чи, наприклад, той самий Шматаняк, що от, а можете ще допомогти. І про це вже ми говорили, що от таким чином оце підходи, може вони все-таки трохи людей псують, можливо, тут є сенс більше робити якісь, я не знаю, лекції, семінари, практики, щоб посити їх за кордон, щоб їх збагачувати, не через якісь такі речі. Виробився рефлекс Павлова. Вони ставлять питання матеріальні, приземлені зараз, але це не є прерогатива депутата Верховної Ради. Створити умови, а зараз прийнято рішення якраз про створення таких умов, об'єднання громади, перенесення відповідальності і прийняття рішень, і фінансів. Просто відповідальності і повноваження, неважно, яких, якщо немає фінансування, не вийде. На них. І вже хто твій депутат районної ради? Спитати, хто в них депутат районної ради, теж не буде знати. Ні обласної, за когось голосували. І за когось цю осінь будуть теж голосувати. То свій голос треба поважати і голосувати за тих, хто це може зробити. Ну, власне, наша поїздка потихеньку підходить до свого завершення. Ми вже повернулися до місця, звідки почали наш візит. І не можу вас не запитатися. Скажіть, які висновки для себе ви сьогодні зробили? Щось, можливо, новеньке? Ну, насправді, нового сильно нема багато. І трошки я засмучений з того, що ще раз пересвідчився, що люди завжди сподіваються, що повинен хтось за них щось зробити. Також шкода, що люди бояться відповідальності по самоорганізації громад. Бо це не тільки укрупнення, це є і відповідальність за фінансування потім далі свого життя. Прикро, що керівники місцеві теж не розуміють загальних глобальних питань, наприклад, по закриттю шкіл. Не стоїть питання, закрити чи не закрити. Не стоїть питання навчити дітей. А в загальному, наприклад, це стосується і укруплення громад, і розвитку громад, нам треба було цим повернутися до вчителя і вихователя, які повинні виховувати наше наступне покоління, тому що інакше ми ситуацію не змінимо. Цих людей вже важко змінити. Розуміло. Дякую вам, що до нас приєдналися, що сьогодні з нами поїхали і почули, власне, теж з нами разом, побачили на власні очі ті проблеми. Будемо далі працювати. Ви свої в напрямку, ми свої. Дякую, ви дуже правильну справу робите. Дякую. Дякую вам. Українці не лінуються критикувати свій парламент. Роблять це і самі нардепи. Зокрема, нещодавно в інтерв'ю одному з інтернет-ЗМІ керівник фракції самопомочі у Верховній Раді Олег Березюк сказав, що професійним парламент був перші 9 років незалежної України.
От ми і вирішили поспілкуватися з народним депутатом України першого скликання, людиною, яка безпосередньо причетна до акту проголошення незалежності України, волинянином Андрієм Бондарчуком. Як тоді відбувалися вибори? Які методи агітації застосовувалися? І скільки отримували за свою роботу у парламенті народні депутати? Відповідь у наступному сюжеті. А ви можете пригадати 24 серпня 91-го року? Що ви тоді робили? Який це був день? Ну, безперечно, це день, який назавжди в життя увійшов. Ну, це ми таку урочистість таку відзначаємо, але тоді у залі панувала і така напружена обстановка. Напружена чому? Тому що приймався акт незалежності. Це було два варіанти акту незалежності. Значить, сили ліві пропонували довгий акт такий із багатьох статей, що там можна було уклинити різні, так би мовити, нюанси. Ось, і це безперечно загальмувало би. І короткий варіант підготував Левко Лук'яненко і ще із депутатом Верховної Ради Союзу, який і став основою цієї історичної події. Зрештою, логіка перемогла. І що, так би мовити, ну, дивує до цього часу, що за документ проголосували і багато комуністів. Тоді на три чверті Верховна Рада складалася із членів КПРС. Зрештою, перемогла логіка, розум і відповідальність перед народом України, і акт був проголосований конституційною більшістю і прийнятий. Тоді перед Верховною Радою було море людей. Після того, як ми проголосували, ми вийшли до людей. От, люди кидали під ноги квіти. От, дарували квіти депутатам, і це була дійсно радість для всіх. Ми тоді ще не зовсім оцінювали цю подію, яке це має історичне значення, ця подія. Далі, як ви знаєте, розгорнулась така боротьба вже внутрішня на такому на всеукраїнському фронті. Просто у цій ейфорії і депутати, і виборці, вони забули, що після перемоги треба воювати за перемогу. Я вважаю, що зараз іде справжня боротьба за незалежність. Ось, ну, так випало, що я був учасником проголошення незалежності. Незалежність далась безкровно, а мій онук довелось йому захищати зараз в руках із зброєю. І він зараз воює на Сході. Це так воно історично в більшості підтверджується, що справжня незалежність вона дістається з кров'ю. Ви депутат Верховної Ради першого скликання. Хотілося б почути, як ви обиралися? Я був висунутий кандидатом у народні депутати від Горохівського виборчого округу номер 44. І в мене, по суті, не було команди. Один чи два чоловіки. От. Ну, безперечно, там були різні провокації, от,
неправдиві листівки розповсюджували за мене. От, і не такі примітивні. От, що я кидав людей у колодязь, кажу, мені 8 років тоді було. Як це я міг? Нас двоє, Блаженчук і я, вийшли у другий тур. Він у першому турі набрав більше за мене на 5000 голосів. Блаженчук. Ну, на його працювали всі три райони. От, розумієте? І тут другий тур. От. У другому турі я випереджаю його на тих же 5000 голосів. Більшість, переважна більшість, це депутатами були вперше. От, досвіду ніякого майже. Ми поступово набирали досвід. Ну і щодо того, що те, що і зараз робиться при висуванні, це божевілля якесь. Я, наприклад, тоді що витратив на виборчу кампанію хіба гроші на бензин. Я у своїй програмі і при зустрічах не давав нікому обіцянок. Я вам збудую дорогу, збудую школу. Я кажу, рахував, шановні, як кожен буде ковдру тягнути на себе, то цей бюджетний пиріг, він, його розтягнуть, і нічого тому, хто не має впливу, не залишиться. А дивіться, зараз у нас перед кожними виборами активно починають діяти такі собі благодійні фонди, які завжди створені кандидатами в Верховну Раду. Як ви до цього ставитеся і як взагалі за цим всім спостерігаєте? Ну, це, я вам скажу, це завуальована форма хабарництва, корупції, тобто корупції. Ну, а той, хто бере це, можна вважати, ну, людей таких бідних, я не можу назвати, що вони як беруть хабарники, але вони продають свою гідність. І потім скаржаться на цю ж владу, що вона нічого не робить. Ну, то, шановні, ви ж самі вибирали цих депутатів, ви їх, за них голосували. От. І до чого ж тут Україна і незалежність? Ми обирались на 5 років, а ми пробули 4 роки. Ми розробили закон про вибори, зібрали сесію, вирішили, проголосували самі за скорочення каденції на 1 рік. Зараз таке дико сприймається. Зараз батогом не розгониш Верховної Ради. От. Ми самі добровільно, це такий випадок в українському парламентаризмі, поки що єдиний. Ну, і стосовно дорогих депутатів, то справді депутати нині дуже дорогі. От. Ми на початку одержували десь в перерахунку десь $15. От. Це майже на рівні оплати у промисловості депутатів. От. Ну, коли я приїжджав, так, в мене прийомна була вдома. Ну, де у кого депутат зараз є, що він приймає вдома? Ось. Йшли люди додому. Там жінка, звісно, трохи возбухала, що сюди наносять, що людей іде і бруду наносять. Але так воно було. Ну і в районі, звичайно, я, якщо в район виїжджав, то я там приймав у якомусь приміщенні. Добре, я вам дякую за цікаву розмову. За ну, така, яка там можна досвідом депутатства. Дякую, бажаю презентую вам здоров'я і з Днем Незалежності. Дякую, дякую, вас теж. Україна зустріла 24-ту річницю Незалежності. Зазвичай чиновники і депутати публікують у ЗМІ вітання з нагоди цього державного свята. Ми вирішили змістити акценти.
Сьогодні у ролі віншувальників – прості люди. Що ж волиняни бажали своїй державі, найвищому законодавчому органу і народним обранцям у рубриці «Народний бліц». Так давно були свята, День Незалежності, часто там нардепи, різні чиновники нас вітають святами. А як би ви привітали народних депутатів з Днем Незалежності? Що б їх побажали? Ну, я би, напевно, їм би побажала, перш за все, миру. Миру в їх серцях і поваги один до одного. Ну і, звичайно, не забувати про нас, про всіх, тому що ми їх обирали і вони, напевно, все ж таки мають, перш за все, представляти наші інтереси, а не піклуватися про свої інтереси. Хоч сказати тільки не на камеру можна. На жаль, їм можна тільки нецензурне і все бажати. Щоб в них менше було свят і більше робочих днів, щоб вони справді займалися своєю справою, а не шукали кожне свято як привід зробити собі додатковий вихідний. Думаєте, таке в нас зараз явище часто в Верховній Раді? Думаю, що так. Да. Мені здається, що так. Я думаю, що найкраще побажання — це була перепона корупції, але це не в їхній компетенції через те, що вони туди прийшли заробляти гроші. Це є олігархічні плани, є закон олігархії Міхельса, який говорить про те, що коли люди приходять до влади, вони формують свої олігархічні плани, і їм глибоко наплювати на думку людей, чи є в них на хліб, чи є в вас на хліб, і за що ми з вами живемо. Ну, дотримуватися своїх обіцянок, що не обіцяли, хоча б щось спробувати робити. А що, ви думаєте, грішать вони з цим трошки? Чи грішать? Да. Ми не думаємо, ми це всі бачимо. Знають, як ви бачите. Я думаю, що людям самим потрібно мінятись в найкращу сторону. Ви вважаєте, що ви міняєтесь? Так. Ну, а в чому, якщо не секрет? Ну, що змінилося? Мінімум – це не викидати сміття на вулиці. Це таке, мінімальне. Починаєш з себе. А далі вже політики це вони завжди брехали і будуть брехати. І так далі. Обіцяти. Тому, я думаю, мінятися потрібно з себе. Щоб кожен своє робив те, що... Покращуватись. Що він може. Да, так, що може збитися. Що може покращити. Боротьба – єдиний метод, що формує нашу незалежність. Бо інакше нічого не буде зовсім. Нічого. Тільки тиск, або найкраще розвернутися і йти на Верховну Раду. Бажано зі зброєю. У мене є дуже багато друзів в Києві, в правому секторі, і в них наївна така є думка, що Західна Україна – то є приклад патріотизму і такої, скажімо, національної гідності. Але це все не так. Я впевнена, що все йде з сім'ї, все залежить від того, від ментальності людини, а так як 15% населення може приймати рішення, яке змінює їхнє життя, остальні просто це пливуть по течії. І ми зрозуміємо, що лише боротьба породжує свободу і більш ніщо, особливо в нашій державі. Здоров'я – саме основне, саме здоров'я. А буде здоров'я – буде все. Дякуємо, що цікавитесь діяльністю народних депутатів. Саме інформовані, активні і свідомі люди повинні творити майбутнє України. До зустрічей! Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.